Вітаю, шановні! Давно я не виходив на зв'язок, бо будівництво моє заморозилось, все в снігу, в льоді, неможливо нічого робити, а на городі немає що робити. Але от зараз саме час вийти і обрізати виноград, бо якщо цього не зробити зараз, то потім буде пізно. Якщо не зробити до 1 березня, потім ви обріжете виноград, і з нього піде сік. І цей сік буде йти аж до самої осені, і замість врожаю ви отримуєте просто під виноградом калюжу соку. От і все. Тому зараз беріть свої сікатори і виходьте і обрізайте. Як обрізати, розкажу дуже коротко. Впевнений, що це більшість і так знають. Але все ж таки для тих, хто ще не знає, що виноград буде давати парости на минулорічному пагоні, тобто однорічному, от такому. От на такому старому не буде ніякого винограду. Такий старий пагін ви можете залишати тільки, якщо ви хочете подовжити, вам треба подовжити гілку, ви можете залишати. Але саме от таку однорічну гілку треба пускати горизонтально. І правило, на ній має бути 6 отаких бруньок плодових. Якщо от виноград такий вже старий, як оцей, йому вже 15 років, він вже й не дуже родить, можна лишати трохи більше. Хоча сенсу в тому великого немає. Хіба що з запасом, але потім вам все одно треба буде його обрізати. Тому що якщо буде на одній гілці більше 6 бруньок, то він буде або дрібний, або ще якийсь невдалий. Але можете лишати більше, якщо ви хочете його прорядити. Наприклад, через одну бруньку ви хочете мати стовбур, тоді іншу будете постійно підрізати, коли вона буде виростати зелень. Давайте поїхали робити. Тут з чого я почну. Оце все, що виросло, це, так би мовити, пагони заміщення, але вони мені зараз не потрібні. У мене є отут є дуже добрий. Я оцю гілку стару повністю вирізаю і залишаю цей прекрасний такий товстенний пагін. Саме він дасть врожай. Оце старе все викидаю. Оце я залишу на всяк випадок, що якщо раптом десь щось пошкодиться, щоб було з чого брати заміщення. Залишу просто як резервне. Тобто залишу по одній брунці. Отак. Ось так. Це все видаляю. І аналогічно роблю тут так само, причому тут навіть можна і не робити. Можна і не робити, я її видаляю повністю, це зайво вже, забагато. Тут далі, дивіться, цей рукав теж він мені не потрібен, але залишу на ньому теж пару бруньок, хай там вони будуть собі повсти, але загалом те все можна прибирати. Оце моє ключове. Зараз піду візьму пилку і пилкою це все зріжу зайве. Так, пилку не знайшов, знайшов отакі потужні кусачки. І зараз я буду це видаляти. Видаляю якомога глибше, але щоб не пошкодити оцей рукав. Потужно. Є. Отаке дерево виросло, дивіться. Там воно вже
не було б ніякого винограду. Ну, хоча воно ще живе, але це вже занадто для цього. Бачите, я вже скільки таких поприбирав. Його загалом вже треба б міняти. Але думаю, що цей рік, а може ще й інший, воно трохи попрацює. Поприбираю зайве, що тут лишалося. Отак буде краще. Все. А тепер показую далі. Так. Так. О. О, дивіться, тепер видно. Бачите, оцей стовбур, він довжезний, туди метрів 8 десь іде. Я говорив про 6 бруньок. Оце якраз той випадок, коли лишати буду більше, але буду їх потім ходити зрізати. Тобто гілок плодових все одно буде 6. Але мені треба його подовжити, щоб він починався десь звідси. Тому от звідси я відраховую. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І 2 запасні візьму. Отак. І обрізаю. Все, а от далі все. Дивіться, яке воно довге. Довго виросло, а толку з нього ніякого. Так. Буду одразу зараз візьму ленту і буду це вкладати, тільки дообрізаю до кінця. Так, це другий бік. Тут так само. Тут багато лишати не буду. Оцю залишу одну бруньку тут. От. А оце піде на плодоношення. 6 бруньок. Теж тут відступаю, 2 буду обрізати їх. Одна короткувато. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все. Так. Ні, дивіться, вона не дуже підходить. Бачите, вона перегинається отут. Відповідно, вона мені не потрібна. Але я залишу тут теж одну бруньку. Ось так. А лишати будемо оцю. От вона якраз в правильному напрямку. Дивіться, залишаю 6 бруньок. А це все відповідно прибираю. Ось так. Ось так вийшло. Тепер беремо прилад і прищепуємо. Ось такий прилад. В кого ще немає, раджу придбати. Посилання залишу в описі. Ось воно як виглядає. Це ще минулорічне. Кладемо рукав на низ.
Так. Отак це працює. Витягуємо стрічку, обхватуємо і готово. Витягуємо наступну, опускаю. І так далі. Дуже зручно і швидко. Не треба всякими мотузками і проволочками носитись. І тепер з іншого боку аналогічно. Оцей рукав вкладаю. Пройшовся, отак от стрічки покріпив весь виноград. Дуже зручно, тому обов'язково придбайте собі такий апарат. Коштує він зовсім недорого. І так само з усім виноградом пройшовся, поробив. Оце все, дивіться, оце все зайве. Воно порубається і згорить. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забудьте поставити лайк. Всім пока.